Привіт-привіт! Тема перспектива. Сьогодні можеш взяти собі лінійку, якщо тобі зручно, а якщо ні, то повторюй за мною. Рівна лінія, і ще одна рівна лінія. Опускаємо вниз, утворився прямокутник. Далі показуємо саме ближче до нас дерево, одно і ще одна. Потім нам треба зробити точку лінії горизонту. Вона має бути посерединці. І покажемо, що в неї сходяться усі точки. Так, далі. Далі нам треба іще від одної лінії. Давайте так зробимо. Ось так. Тут. То лінія якби для дороги, да? Що ми маємо зробити? Ми маємо показати, що це в нас перше дерево. Для того, щоб вам було просто зрозуміліше. Хоча там є малюночок, на який можна дивитися. І садимо його, да? Це дерево, в ґрунт. Так, тепер нам ще треба покласти дерева. І для того, щоб... Дивіться, от ці точечки. Видно? Молодці, уважні. Так. От, тут будуть у нас вже інші дерева. Давайте зробимо пополам лінію, пополам вертикальну. Яка то вертикальна? Вона має бути паралельна краю вашого листочка. О. Вертикальна паралельна. Бачите, якщо лінія нижня, паралельна. Так. І от. Так, от так. Маємо ще одно дерево. Потім ще одну лінію. І будемо мати далі ще одне дерево. І в кінці там ще малесеньке. Так, тепер що нам треба зробити? Нам треба показати, що дерева круглі. І посадити їх в ґрунт. Ось так. У нас вийшла така перспектива. Дорога в нас є. Ми її виділимо. Тут ще покажемо край. Тут така травичка. Давайте оприділимося, як ми будемо розфарбовувати. Звідки? Якщо сонце буде звідси, то будуть ці дерева світло падати. Тут буде тінь. Тут. А там лише сонечко, да, засвітить. І ось тут, отак. Все. Можемо приступати до кольорового вирішення. І що нам для цього треба? Треба взяти лимонний і показати всі відблиски. Після лимонного беремо салатовий. Бажано так, щоб вон там видно було, що там є лимонний. Не дуже близько підходьте до жовтого. Так. Тут я покажу, що. Перехожу в зелений, насичений, більш плотніший набираю. Так. Далі. Дуже темний мені був, я додавила водички трошечки.
Точнісінько так. Повторюємо тут. Ви малюєте на більших листочках, тому я покажу одразу по вологому, як ми кладемо власну тінь. Або смарагдовим, або синім. Густим концентратом. Який то густий концентрат? Пензлик майже сухий, з нього не крапає. І бачите, я густий концентрат набрала смарагдового. От і тут так. Тут плавний перехід між жовтим і салатовим. Зараз мене я там розмила, жовтий добавлю. Далі знову зелений. Смарагдовим або синім. Зробимо власну тінь. Виключно по лінії власної тіні я роблю ці крапочки. Так, далі. Тут травичка. І дорога. Дорогу тут я трошечки намочу і від. От так буде. Возьму сірий, такий якийсь коричневий, не знаю, щоб. От так от. Нічого складного. Абсолютно. Все легесенько, простесенько. Уважно дивитися. Просто один раз треба подивитися відео, а другий раз малювати і не спішити. Бо, можливо, я десь помилилася, потім виправляла. А ви йдете за моїми помилками. Так, ну що? Давайте я ще трошечки покажу вам, як я об'єм додаю. Бо коли воно висохне, дерева будуть як живі. Тут мені треба м'якіше зробити, бо там дуже різкий перехід був. Все. Небо я намочила. І от так. Нема нічого складного. Все. Дякую, що підписалися. Дякую, що були зі мною. Стовбури зробите саменькі коричневі. Все. Пока-пока.